Ви дивитеся випуск новини, далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати, Південна Корея та Японія розпочали спільні навчання, мета яких – відстежувати ракети, запущені з КНДР. Про це повідомляє Франс Прес, посилаючись на Міноборони Південної Кореї. Маневри відбуватимуться біля берегів Корейського півострова. Участь у них візьмуть два судна ВМС США та по одному кораблю з Японії та Південної Кореї. Усі вони оснащені системами протиракетної оборони «Іджіс». Минулого тижня США та Південна Корея провели масштабні військово-повітряні навчання за участю 230 літаків. Як і нинішні, це відповідь на запуск КНДР міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасон-15» 29 листопада. За словами радника президента Трампа з нацбезпеки Герберта Макмастера, ймовірність війни з Північною Кореєю зростає щодня.